про улюблену пісню російських лібералів. Розкажу вам зараз серйозно про претензії російської опозиції. Хоча це мені не властиво, тому що я вважаю особисто це повною безглуздістю. Отже, російська опозиціонерка, адвокатка і соратниця покійного Олексія Навального Любов Соболь у відповідь на заяву колишньої прем'єр-міністерки Фінляндії Санни Марін про те, що нечесно, коли громадяни Росії спокійно відпочивають у Європі, тоді як Росія вбиває українців, звинувачує, ну звісно ж, Захід. Тому що це саме він виростив путінський режим, накачуючи його нафтовими і газовими грошима. Улюблена пісня російських лібералів. Путіна виростив Захід, купуючи у нього нафту. Я, відверто кажучи, щоразу буваю ошелешений цією логікою. Ми зараз залишимо осторонь аспект вічного інфантилізму російської інтелігенції. Вічно хтось за них мав прийти і дати їм свободу. То Олександр ІІ, то Хрущов, то Горбачов, то Єльцин, то Навальний, мабуть. У них це просто усталене формування. Дав нам свободу. Самі-то вони її взяти не здатні були ніколи. Тепер ось колективний захід зобов'язаний перед Любов'ю Соболь дати їй свободу. У той момент, коли вона махала кульками. І зараз, напевно, досі зобов'язаний, коли Юлія Навальна вилізла на стіл. Ну хоч черевички вже не зняла. Уже прогрес. Залізуть на стіл, стануть на коліна і знають, що бунтують шельметці. Залишимо осторонь той аспект, що, власне, мала зробити Європа. Опалювати дровами? Перейти на коров'ячі кізяки? Ну, а ви у своїх московських квартирах жодного разу не відмовилися від путінського газу, продовжуючи накачувати путінський режим грошима через платіжки «Газпрому». От взагалі жодного разу не пересіли на коня і не стали їздити в Жанжак на бульварному кільці возом, а продовжували заправлятися на заправках путінським бензином, накачуючи сечинську Роснефть грошима. У вас один опозиціонер очолював Роснану, другий був мільярдером, третій банкіром. А чого так? Але Захід, який ви свою демократію вибудовував століттями, Хартії Вольності 810 років, нагадаю, Москві на той момент, в принципі, було лише 60. Водночас мав смоктати палець із повітря, мабуть. Ну, тобто, ваша країна радісно і ледь не монолітно 2000 року обрала полковника КДБ, щоб установити вертикаль влади і не допустити розвалу Росії. Добровільно і власноруч відмовилися від своєї свободи, сукупно за червонопузного комуняку та бліду чекістську міль проголосували 80% населення. А Поль із Ліони якогось там. Що вам повинен був на це зробити? Взяти в руки гвинтівку і в складі Антанти 2.0 піти знову висаджуватися десантом десь в Архангельську, вибачте. Або почати перебудову всієї європейської енергосистеми, збільшивши рахунки рази так приблизно у 2.5? А чи не знахабніли ви часом? Добре. Залишимо. Ти чи очевидні будь-якому школяреві речі, перейдемо виключно до питання логіки. Отже, загальноосвітній курс першого семестру будь-якого університету. Ви, Любов, і ви персонально, і колективно російський ліберал говорите, що Росія – це не Путін. Ну що ж, війну розв'язував путінський режим. Що мільйони і мільярди росіян проти війни. Окей, що росіяни хороші, це путінський режим поганий. Ваш основний посил завжди був і є у тому, що російський народ – це демократичний народ, а Росія – це загалом демократична країна, у якій просто трошки зламався механізм передання влади, є підтасовування на виборах і шахраї та злодії біля керма, але загалом Росія – це цілком собі така європейська демократична країна, населена прекрасним російським народом, який за демократію і проти війни. І саме цей російський народ треба впускати на курорти Іспанії та Швейцарії і давати їм Шенген.
на зло прокляті Санні Марін. Ну то, якщо російський народ мирний і демократичний, то чому ж ти закликаєш Захід накласти на нього санкції та загнати його в злидні, відмовившись купувати нафту ще 20 років тому? У тебе бабусі ваші злиденні, про яких ви 1,5 мільйона роликів зняли, як у них Путін останню пенсію краде. Звідки цю саму пенсію він отримує? У тебе ваші бідні, нещасні лікарі-вчителі звідки зарплату беруть? Ті самі вчителі, які на кожних виборах, на кожній дільниці своїми власними ручками вкидають, що скажуть і куди скажуть, а точніше вкидали, а зараз учать ваших бідних, нещасних хлопчиків піти та просто за шкільної парти здохнути, убиваючи українців. Вони ж не путінський режим, правда? Вони ж не просто бідні нещасні, яких Сечин краде. Путінський режим – це щось ефемерне, сферичне, у вакуумі, літає в космосі. А російські люди окремо. Вони ж хороші. У вас же навіть менти, які вас били на ваших кулькомаханнях, я пам'ятаю, в один момент були бідними і нещасними. То якими грошима у тебе бюджет наповнюється? З якого їм платять зарплати, забезпечують медицину, освіту, пожежників та інше? Як у тебе в одному і тому самому тексті, лише через 2 абзаци, сусідять рядки? Це не скасовує того факту, що путінські посібники мають бути під персональними санкціями і путінський режим накачували мільярдами. Так під персональними санкціями чи накачували мільярдами? І чим твоя душенька зараз незадоволена? І персональні санкції ввели, і накачування мільярдів скасували, і Путіна ніхто не сприймає, і за ручку з ним, до речі, ніхто не вітається. І що? Сильно допомогло? Змили неймовірні карбонарії на столі Путіна, так? То в чому до Заходу знову питання? А бідних хороших росіян противна Санна Марін не хоче впускати в Сан-Тропе. Забув, да. Ну так їдьте в Китай і в Індію. Це ж вони тепер накачують путінський режим грошима. А, я так розумію, у вас логіка така, хто накачує путінський режим грошима, туди ви і хочете їхати. Інакше навіщо їхати на проклятий Захід? Він же посібник путінського режиму, ні? Чому ви в Берліні зараз ходите, який, до речі, ось просто найпропутінський був усі ці 20 років? Тут уже я з тобою згоден. А не в Ухані та Мумбаї. Їдьте в Китай. Урятуйте ваших бідних простих російських мужиків, які, звісно ж, взагалі ні разу не путінський режим. Просто цього місяця рекордна явка добровольців 57 тисяч осіб, мало не вдвічі більше, ніж у середньостатистичному, скажіть, щоб вони не накачували путінський режим грошима. Перекрити їм кисень. Відберіть у міфічного путінського режиму гроші. Заради мирного російського народу. Подивимося, до речі, як російський демократичний антивоєнний народ вас після цього полюбить. На першому стовпі. От такі справи. Вибачте, зірвався. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані.